звісно, це питання фактично на порядку денному пар'є, воно з перших днів окупації, як тільки була розпочата повномасштабна війна, ми тут зібралися ще в березні, і саме тоді була прийнята резолюція про те, щоб вигнати з Ради Європи Росію, і також про створення міжнародного трибуналу. Це була перша організація, яка прийняла таку резолюцію, ад-хок трибунал, для того, щоб досліджувати саме і проводити розслідування щодо, скажімо так, war of aggression, тобто не тільки там військові злочини, а злочини лідерів країни-агресора, для того, щоб притягнути їх до відповідальності, тому що в них є імунітет. Відповідно, це була перша організація, і передбачилось, навіть було в резолюції прописано, що це має бути саме в Страсбурзі створений цей міжнародний ад-хок трибунал. Але далі вже пішли резолюції і НАТО, резолюція Європарламенту нещодавно, інших міжнародних організацій європейських. Ну і звісно, Україна також напрацьовувала механізм, думала це робити через міжнародний договір, що країни, які хочуть, мають доєднатися. І ну, сьогодні ми маємо вже навіть Німеччина, яка довго мовчала про це, заявила, що треба створити цей трибунал. Сьогодні обговорювалось саме бачення української сторони. Українська сторона би хотіла, щоб все ж таки була фінальна резолюція, була ще резолюція ООН при Раді безпеки ООН. І саме коли, щоб більшість країн світу, не тільки Європи, а світу підтримали це рішення. І відповідно вже йти шляхом не через Гаагу, не через Міжнародний кримінальний суд, а все ж таки створити окрему інституцію за підтримки більшості в світі країн, для того, щоб притягнути керівництво Росії до держави-агресора до відповідальності. І сьогодні був представник пан Кориневич з Міністерства закордонних справ, була голова нашої делегації Мезенцева, саме президії, котра модерувала цю зустріч. І відповідно вже такі технічні вже моменти обговорювалися, бачення створення цього суду. Воля політична є, але звісно вже пройшов практично вже 11 місяців війни, але суд так і не створений. Тому тут вже треба від балачків приходити до справи. Я думаю, що останнє буде це вже резолюція ООН. І тоді вже, я думаю, що просто вже міжнародна спільнота, європейська спільнота вже буде змушена відреагувати. Це також і фінансування величезне, ми маємо це розуміти. Звичайно, багато є прихильників саме створення цього суда, ад-хок трибуналу при кримінальному суді міжнародному, але це зовсім інші злочини. Там злочини скоєні щодо індивідуальних осіб і військові злочини, а тут уже, скажімо так, матір, да, злочина агресії. Це коли вже мають відповідати лідери тих країн, які дають оці злочинні вказівки.